друзі! Мене звати Володимир Масич, я власник та головний лікар клініки Masich Dent Cosmetology. Наш стоматологічно-косметологічний центр знаходиться на заході України в місті Івано-Франківськ. Основна концепція нашої клініки – це сучасний, високопрофесійний підхід до своєї роботи. У практиці ми використовуємо найновіші досягнення в галузі стоматології та косметології. Наш комплекс є визнаним центром клінічної майстерності в області імплантації, естетичної стоматології та косметології. Проаналізувавши всі існуючі пропозиції на ринку діджитал-інструментів, наша клініка зупинила свій вибір на IT-програмі UDS. У цій платформі зібрані всі найсучасніші інструменти для того, щоб йти в ногу з часом та покращувати взаємодію з нашими пацієнтами. UDS – це три мобільні додатки і комплексна CRM-система для бізнесу. Кожен пацієнт завантажує зручний та безкоштовний додаток користувача, сканує QR-код компанії і отримує бонусну карту. Жодних анкет і ніякого пластику. Все, що потрібно пацієнту, щоб отримати знижку, це показати свій код в додатку. Адміністратор нараховує бали з кожної покупки за допомогою програми касира. Кожному пацієнту ми видаємо електронну карту з кешбеком 5, 7 або 10% від своїх покупок в залежності від бонусного статусу клієнта. З платформою UDS ми працюємо протягом року. Це дуже зручний інструмент для комунікації з нашими клієнтами через мобільний додаток. А також універсальна система для залучення нових пацієнтів з допомогою цифрових рекомендацій. За весь час роботи з UDS ми вже видали більше 1000 бонусних карт. Більшість електронних карт видано без участі персоналу, тому що наші пацієнти активно рекомендують клініку, пропонують друзям свої QR-коди і отримують бонусні бали за рекомендації. Через особистий кабінет UDS Admin ми бачимо кожного нашого пацієнта, кількість його відвідувань і рекомендацій друзям. 495 пацієнтів відвідали наш стоматологічний центр мінімум один раз і більше. 446 клієнтів потрапили в клієнтську базу по рекомендаціях. 110 з них вже зробили покупки. Сумарна виручка від пацієнтів по рекомендаціях становить 840 тисяч гривень. Тільки за рахунок рекомендацій ми окупили свою систему вже більше 10 разів. Важливим моментом є те, що ми отримуємо суттєво більше зворотнього зв'язку від наших пацієнтів. Завдяки зручному сервісу ми знаємо, наскільки наші клієнти задоволені якістю надання медичних послуг. Істотною перевагою для нашої клініки стала економія на випуску пластикових карт та відсутність прямих знижок. Система кешбеку заощадила нам 25,5 тисяч гривень за 12 місяців роботи, так як фактична знижка через UDS склала всього 5% замість 10%. Для кожного підприємця вкрай важливо оцінювати та розуміти ефективність рекламного бюджету. UDS дає таку можливість. Ми створили унікальні промокоди для кожного джерела трафіку і змогли відстежити, що з листівок до нас оцифрувалось 132 пацієнти, 115 з яких вже зробили покупку на суму 650 тисяч гривень. Завдяки розміщенню на діджитал-платформі 74 людини знайшли нашу клініку з додатку, 20 з яких вже зробили покупку на суму понад 98 тисяч гривень. Два канали про кросмаркетингу оцифрували 50 потенційних клієнтів автоматично та безкоштовно, а наша клініка додатково отримала 5 тисяч гривень за рахунок перехресної взаємодії з іншими неконкуруючими компаніями. Мене звати Дмитро Дмитраш, я топ-партнер по впровадженню сервісу UDS. Наш додаток – не чарівна паличка і не рекламна платформа. Він дає можливість відмовитись від усіх посередницьких послуг і напряму безпосередньо працювати зі своєю клієнтською базою. Можу впевнено стверджувати, що UDS – це більш раціональна альтернатива власному мобільному додатку, так як користувач не буде завантажувати 100-500 різних компаній, а для нього це буде лише одна іконка в телефоні. Більш того, у нас знайдуться доступні пакетні пропозиції для будь-якого підприємця – малого, середнього та мікробізнесу. З клінікою Masich Dent Cosmetology я познайомився по рекомендації свого друга. Після знайомства з власниками мені одразу стало зрозуміло, що вони клієнтоорієнтовні підприємці, яких цікавлять новітні технології
Тому я запропонував впровадити UDS. Завдяки UDS пацієнти клініки в режимі онлайн бачать інформацію про бонусний рахунок і оперативно отримують новини та акції компанії за допомогою пуш-повідомлень. Клієнти відчувають не тільки турботу улюбленої клініки про своє здоров'я, але і фінансову лояльність в цілому. На початковому етапі разом з власниками ми провели установочну зустріч, в результаті якої перед нами постали пріоритетні завдання, а саме – оцифрувати клієнтську базу, перейти з прямих знижок гнучки кешбек, побудувати зручний канал комунікації з пацієнтами, оцінити ефективність рекламних каналів та джерел трафіку в цілому і найголовніше – отримати зворотній зв'язок від кожного нашого пацієнта по якості обслуговування та наданню медичних послуг. Для досягнення поставлених цілей спільно з власниками ми розробили комплексну систему лояльності для постійних клієнтів. В процесі впровадження ми ретельно навчили персонал, як правильно консультувати пацієнтів, для того, щоб співробітники могли коректно донести інформацію про переваги нашої бонусної програми. Основною складовою успіху впровадження системи є зацікавленість власників у розвитку свого бізнесу. Звертаю вашу увагу, що наявність самої програми, навіть з правильними налаштуваннями, не приносять тих результатів, які приносять зацікавленість власників і персоналу в роботі з додатком UDS. Я дякую команді MessageDent Cosmetology за чуйне ставлення до потреб своїх пацієнтів і за бажання відповідати високому рівню технологічного сервісу. Клієнтам дуже подобається UDS. 98% наших пацієнтів завантажили додаток. Вони активно включаються в накопичення балів, а також рекомендують нас своїм друзям та знайомим, залишають корисні відгуки про нашу компанію. Переконливо рекомендую платформу UDS для кожного підприємця малого та середнього бізнесу, який хоче налагодити ефективну роботу зі своїми улюбленими клієнтами.